Колишня Веселівська ОТГ в Луганській області залишилась без доступу до неекстреної медичної допомоги, коли єдиний сімейний лікар, який працював там, звільнився. Це автоматично призвело до ліквідації місцевої амбулаторії та фельдшерсько-акушерських пунктів. Тож, попри наявність фельдшерів та медсестер, жителі Веселого та навколишніх сіл опинилися без доступу до медичних послуг. Адже найближча лікарня розташована за 25 кілометрів у Старобільську, і з нею немає постійного транспортного сполучення. А приватні перевізники готові возити людей від Веселого до Старобільська і назад лише тричі на тиждень. У селах, де часто немає лікарів, медсестри та медбрати з відповідною кваліфікацією могли б надавати певний обсяг медичної допомоги. Проте українське законодавство цього не дозволяє, навіть медсестрам з вищою освітою. У 2020 році в Україні налічувалося 202 тисячі медсестер та медбратів. З 2017 року їхня кількість зменшилась на 40 тисяч. У більшості випадків через низькі зарплати, закриття лікарень та амбулаторій, а також більш привабливі пропозиції роботи в інших країнах чи просто інших сферах діяльності. Розмір заробітної плати впливає дуже на те, що наші кадри дуже талановиті і розумні, освічені люди, лікарі, медики, виїжджають за кордон. Медсестринська справа і ця професія медичної сестри, вона є одна з найскладніших, якщо так можна сказати, тому що, правда, потребує дуже багато зусиль, витривалості і насправді важко. Серед обов'язків медсестер в українських лікарнях – виконання приписів і вказівок лікаря, допомога у веденні прийому пацієнта, а також деякі адміністративні функції, контроль за дотриманням інфекційної безпеки, наявністю ліків та витратних матеріалів, а ще ведення медичної документації та просвітницька робота з просування здорового способу життя. Тобто медсестер та медбратів здебільшого сприймають як помічників лікарів, але не як самостійних спеціалістів. Проте ще з 1995 року в Україні фахівці з медсестринства мають можливість вступати на бакалаврат, а з 2018 року – продовжувати навчання на магістратурі. З 2019 року медсестри можуть іти в аспірантуру та займатися науковою діяльністю. Але попри те, що фахівці з медсестринства з вищою освітою мають значно більше знань, ніж ті, які закінчили лише коледж, більшу зарплату вони отримувати не будуть. Єдина перевага – можливість викладати у коледжах та університетах чи займатися науковою діяльністю. Але оскільки заробітні плати в цих сферах теж достатньо низькі, магістратура для медсестер та медбратів є невигідною інвестицією часу. В Україні існує один рівень професії фахівця з медсестринства. Тобто в цілому один вид допуску до певних функцій. Це неефективно. Світова практика демонструє до 5-6 рівнів різного допуску до виконування повноважень. В нашому випадку це буде саме розширення повноважень і надання можливості медичній сестрі та брату робити щось більше. Освіта для цього готова. Але зараз ми готуємо бакалаврів та магістрів, і навіть іноді за бюджетні кошти, за кордон. У Британії, Канаді та США медсестер вже давно сприймають не як помічників лікаря, а як незалежних професіоналів, дозволяючи їм ставити пацієнтам діагнози, виписувати певні види ліків та навіть робити переливання крові. В світі рівень молодшого спеціаліста – це минуле. Медсестринство – це незалежна професія, в якій теж існують свої ступені. Ступень молодшого спеціаліста, бакалавра, магістра і аж до доктора філософії з медсестринства. І, відповідно, ці всі рівні дають можливість йти по кар'єрній драбинці медсестрі – це раз. І, по-друге, дають право робити ту чи іншу роботу. Є якась, відповідно, за це відповідальність і, крім того, фінансова мотивація. Приватна практика з медсестринства, догляду за хворим чи супроводу пацієнта в Україні не поширена. Більшість медсестер навіть не знають про таку можливість. Проте реєстрація медсестер як ФОПів та медсестринські агенції можуть збільшити доступність медичних послуг для громадян. Я думаю, що за цим майбутнє обов'язково в Україні обов'язково будуть будинки медсестринського догляду. 98% це будуть працювати медичні сестри різних рівнів. Коли є якась хронічна, наприклад, хвороба, чи це
хворі, чи це інкурабельні хворі, чи це люди похилого віку, чи це люди з психічними захворюваннями, з Альцгеймером, то я думаю, що догляд за ними якраз лягає на плечі медичних сестер. Багато людей зараз, населення стрімко старіє, і тому треба буде приватні, я думаю, що дозволять медсестрам з вищої освіти організовувати свої приватні справи, тобто відкривати агенції, які будуть надавати допомогу людям похилого віку, допомогу людям з потребами, саме якісну професійну медсестринську допомогу. Сфера, де медичні сестри і брати можуть бути повністю реалізовані та де їх необхідно залучати, це паліативна допомога, всі види супроводу, догляд пацієнтів на дому, а також приватні медсестринські послуги. Також фахівці з медсестринства необхідно та ефективно долучати до всіх видів прийняття управлінських рішень на всіх рівнях менеджменту в охороні здоров'я. Попри те, що українське законодавство не дозволяє фахівцям з медсестринства ставити діагнози та виписувати ліки, закон дозволяє відкривати приватні практики, хоч поки це і не поширено. Медсестри та медбрати, які зареєструвались як підприємці, можуть робити ін'єкції та ставити крапельниці за призначенням лікаря, а також доглядати за хворими. Про те, як відкрити приватну практику, читайте в описі до цього відео.